Заходи, вызвали, вызвали. Добрый день. Это что? Это... Вильный слухач. С камерой? Да. Вильный слухач? Ну, журналист. Добрый журналист. Можно или нельзя? Без окремої думки суду. Я не знаю нового законодательства. Да. А в ГПК есть такая норма? Без окремої думки суду? В ГПК есть такая норма? В каком ГПК? Пожалуйста, процессуальный кодекс есть норма? Нет. Я не сторона процесса, я просто вольно слушаю. Я понимаю. Но видеосъемку проводить можно по согласию всех участников процесса. Это если одним законом руководствоваться, а если руководствоваться еще другими тремя, то не надо спрашивать думку суда. Я же не сторона процесса. Тем более судебное заседание открытое. Я фиксирую судебные дела, связанные с полицией. Так, вы истец? Да. Паспорт у вас. Квітня 2016 року попереднє судове засідання відкрито. Слухається справа за позовом Коломича Віталія Олексійовича до інспектора 4-ї роти 3-го батальйону України патрульної поліції МВС України в Одесі Бурова Станіслава Олеговича про оскарження постанови у справі про адміністративне правопорушення. Судове засідання з'явилося. Позивач, вставайте, називайтеся. Віталій Олексійович, город Одеса, вулиця Богдана Хмельницького. 24. Особо встановлено. Присядьте. Відповідач. Інспектор 4-ї роти 3-го батальйону управління патрульної поліції у місті Одесі, департамент патрульної поліції, лейтенант поліції Буров Станіслав Поліцевич. Ви лейтенант міліції? Ну, це в нас посвідчення ще. Лейтенант міліції. Я зрозуміла. Позивач, вставайте. І ви вставайте. Оголошується склад суду справу слухає суддя Мазут за участю Скидія Бурденного. Позивач, відводи складу суду маєте? Ні, ваша честь. Відповідач? Ні, ваша честь. Вам роз'яснюються ваші права та обов'язки. Маєте право ознайомитися з матеріалами справи, робити з них виписки, знімати копії, приймати участь у судових засіданнях, давати усі чи письмові пояснення, заявляти клопотання. Маєте право оскаржувати рішення ухвали суду, а також користуватися іншими процесуальними правами. В тому числі позивач має право відмовитися від посилу і сторона може укласти мирову угоду. Зрозуміли вам ваші права та обов'язки? Да, ваша честь. Вам? Розумію. Клопотання? Ну, клопотання є, але поки, ну, тут є багато матеріалів, ще яких, ну, не матеріалів, а в частності рішень судів по матеріалам даного постановлення також. Тобто на мене було в той день составлено багато матеріалів по 185, по 122, 2, по 100... как она там, 122-2, и вот данная постанова, как бы я не предъявил документы. То есть эти все три выше изложенных документа, составленных на меня, постановление, два административных протокола, я тоже обжаловал, я их выиграл. Все три. Тобто є постанова суду? Да. Рішення... Ви хочете приєднати її до справи? Да, просто зараз нету ксерокопії, щоб їх, можливо, було б прилучити. Тобто, ну, не успів я ще зробити, що от сьогодні, наприклад, тільки от було по одній постанові винесена результативна частина, угу. От, яку я, как бы, виграв. І по двом. Там у мене забирались права, є рішення суду, вступивши в законну силу, це 122-2 об'єднання прав у мене. І 185-я, злосна непокора, там є теж два постановлення судді о том, що изначально дважды відправлялись матеріали діла на доработку по 185-й, но вони прийшли з доработки без доработки. Тобто, як їх відправляли, так вони і прийшли. І тепер от 12 мая буде окончательное уже решение суда на основании
всех этих материалов. Ну и, соответственно, уже сроки прошли, так как 3 месяца на любой административный протокол по закону правонарушения, касающиеся вот этой 185-й. То есть дважды они не доработали, в связи с этим, можно сказать, уже в принципе, это административный протокол уже тоже недействительный. То есть фактически все те материалы, которые были изначально 27 ноября на меня составлены, я их все выиграл. Осталась вот только вот сегодняшняя постанова, это то, что якобы я не предъявил водительские права и там документы на транспортное средство и страховку, ну, на основании чего был составлен как бы на меня постановление, которое я получил по почте. Я зрозуміла, ви хочете приєднати ці всі постанови суду, набрали, не набрали це, до матеріалів справи, правильно? Да, ваша честь, так як це все общее одно діло, це все було составлено в один день, всі ці матеріали. Тільки по різним статтям, да? Да, тільки по різним статтям, і я теж все це обжалував, включаю сьогоднішню постанову. Вот, поэтому это все одно дело. И поэтому от этой базы, я как считаю, уже можно изначально отталкиваться по той простой причине. Если то все было неправомерно и выиграно, соответственно, это уже просто автоматически, ну, это на мое мнение, как бы, для этого есть суд, который должен данный спор разрешить. Я зрозумела. Ну, зробите копії, да. І тоді приєднаєте. Да, ваша честь. На даний час ще є клопотання? Ну, і якщо будуть заперечення подавати ответчик, то хотілося б з ним теж ознайомитися. Я зрозуміла вашу думку. Сідайте, будь ласка. У вас клопотання. Ваша честь, в мене є три клопотання. Це перше, це відеодокази, вказано про порушення, за яке було складено мною постанову. Друге клопотання усне. В зв'язку з тим, що разом зі мною несли службу ще 2 інспектори патрульної поліції, мої напарники, вони на даний час знаходяться в коридорі даного суддя, я клопочу в якості свідка їх також залучити до даної справи. Ну, у нас сьогодні попереднє судове засідання. При попередньому судовому засіданні свідки не допитують. Коли справа слухається по суті, коли сторони дають пояснення, тоді після цього заявляються і допитуються свідки. Так, Ваша честь, ще одне. До встановлення судовою наявності доказів, які обґрунтовують чи спростовують позовні вимоги всебічного та об'єктивного розгляду і вирішення справи, оскільки судове рішення по цій справі може вплинути на наші, як інспекторів та управління поліції, права, свободи, інтереси та обов'язки, а саме задоволення позовних вимог може призвести до стягнення моральної, матеріальної та стягнення судових витрат з управління патрульної поліції, негативно вплинути на репутацію управління патрульної поліції та на авторитет патрульної поліції України взагалі, на подальше слабкого відносини між мною, як інспектором, та управлінням патрульної поліції міста Одеси, є необхідність у залученні управління патрульної поліції третьою особою на дану справу в стороні відповідача, тобі ж мене, в особі представника з довіреністю Гаврікова. Так, я розуміла. Ваша думка з приводу залучення управління патрульної служби? Я просто третьої особи. Я проти, так як в даному ділі данный инспектор является уполноваженной особой и имеет все полномочия защищать сам себя, так как он составлял как должностное лицо данную постанову, соответственно, он должен и отвечать по той простой причине. Так не просто в якості відповідача, а як третю особу. Я понял вас, но дело в том, что вот, как бы вам скажу, вот предыдущая постанова, вот в соседнем зале тоже, третья сторона тоже присутствовала, но она проявляла интерес к данному делу в том плане, что она полностью подсказывала ответчику, что ему делать, и какие вопросы подготавливал, он читал уже подготовленные. То есть он должен отвечать за те свои действия, которые он вынес в отношении меня и составления постановы, сам за себя. Я отвечаю сам за себя. Если я нарушитель, докажет суд и ответчик, что я нарушил, я отвечу перед законом. А в данной ситуации я считаю, что третья сторона... Я зрозуміла, ви заперечуєте. Я заперечую. Сідайте, будь ласка. Суд уже вирішає. Суд ухвалив залучити до участі справи якось третьої особи, управління патрульна поліція, так? Да? Так, управління патрульної поліції. Дайте, будь ласка, ваші повноваження. Відомий вам,
Так, тут ще нам відповідач надав диск, на який, я так розумію, записано адміністративне правопорушення. Правда? Ваша. Яка ваша думка з приводу приєднання цього диску до справи і в подальшому, можливо, ми його будемо оглядати? Ну, якщо є можливість, хотілося б ізначально ознайомитися, тому що я не знаю, що на цьому диску на даний момент. Да. Да, и уже тогда дать ответ, стоит его приобщать к материалам дела, по сути. Як довго, як вам я зараз вигоду, він новий екземпляр, він приєднується до справи, ми його будемо оглядати. Да, ваше будемо оглядати, і суд дасть оцінку, належну оцінку. А, є да, підстава? Да, чи да, немає да, підстави? Да, ваше честь. Сидайте, пожалуйста. Приєднується до справи. Ви заперечень, я так розумію, не надали, да? Так. Доповідаються матеріали справи. До Головного управління суду міста Одеси звернувся Коломичик Віталій Олексійович з позовом до інспектора 4-ї роти 3-го батальйону управління патрульної поліції МВС в місті Одесі Борова Станіслава Олеговича. Розкажемо постанови справи про адміністративне правопорушення. 27 листопада 2019 року дозволено інспектором 4-ї роти 3-го батальйону УПП ВМС Україної місії Одеси ветерану поліції Боровим Станіславом Олеговичем. Додати, за яке передбачено частиною 1 статті 126 КОАП України, де вказував, що постановою у справі про адміністративне правопорушення серії ПС-2 номер 688-508 27.11.15 року винесено інспектором 4-ї роти 3-го батальйону УПС МВС України місті Одесі Дезану Валісі Буром Станіславом Олеговичем його притягнуто до адміністративної відповідальності за вкладеного адміністрування у вигляді штрафу. Вважає вказану позовну законною, неоправдовану такою, що підлягає скасуванню. А справа, якщо вона є, закриттю поступних підстав. Він не вчиняв правопорушення, зазначеного постановою, не порушував право дорожнього руху, передбаченого вимогами пункту 2.1. Документи мав при собі, виконував законні вимоги працівників поліції, передбачених пунктом 2.4 ПДР, а саме на вимогу пред'явив посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та страховий поліс. Ніяких доказів підтверджуючи факт, начебто допущеного правопорушення, передбачено вимога мочного законодавства, а саме статті 801 КОАП, інспектор Буров та його нападник йому не представляли. Крім цього, наші співробітники на час підкування поза себе вкрай негативно та зневажливо прийшли до нього. На нього зауваження з приводу їх безпідставної зупинки та спроби зрозуміти йому у допущеному правопорушенні не реагували. І по причині відсутності у нього у них будь-яких фактичних доказів, принципово провокували на конфлікт. Зазначені дії позивачем фіксувалися на відеофіксацію і, будучи впевненим у своїх законних діях, він був змушений продовжити рух далі, так як терміново їхав за викликом своїх знайомих на Котовського, про що також повідомляв поліцейським, він звертав увагу на їх протиправні дії. Однак, незважаючи на це, вони продовжили, як було в суді пізніше, його переслідування. При цьому результаті працівники патрульної поліції під'їхали до нього, коли він зупинився, щоб забрати своїх за нього. Від присутності, тобто навчали декілька сил грубо, і застосуванням фізичної сили витягли його з автомобіля, кинули на дорожнє покриття, наносячи тілесні ушкодження, розбили голову, надівали шкіряну куртку, нанесли значні матеріальні та моральні збитки, безпідставно порушення вимог Закону України про національну поліцію, застосували до нього спецзасоби, наручники, а потім доставили до Суворовського РБ ОВС при Львівській області КНБУ. Вимушений в присутності працівників РБ повернувся до медичної допомоги. Крім цього, його автомобіль ВАЗ-2106 був незаконно доставлений без його відома та його участь на арешт майданчик, якого пропали особисті речі та гроші. По даному факту правоохоронними органами здійснюється окрема перевірка. Внесення йому тілесних ушкоджень, травм. Ним зафіксировано належним чином. Проведено експертні дослідження і по даному факту надано окремі скарги до керівництва Суворовського РВ УВБ в Одеській області, по яким наявний час призначено відбулося спільну перевірку. Окремо просить звернути увагу суд на той факт, що оскаржена ним постанова серії ПС-2 номер 688-508 27.11.15 року справи про адміністративне правопорушення, яку він випадково без отримання підписи, помітив у поштовому ящику
6-12 депутата року за місцем свого проживання, видосилися працівником патрульної служби Бурова, без його участі зробив порушення вимог чинного законодавства. Вдачна у основі правила по суді допущеного правопорушення з приводу непред'явлення до перевірки водійських та реєстраційних документів на автомобіль, не відповідає дійсності, так як зазначені документи не були пред'явлені для перевірки, по яким встановлено його особу, у подальшому його посвідчення водія було незаконно вилучено. Та яким чином, на підставі чого могла бути винесена зазначена постанова, відповідно до якої він начебто не пред'явив для перевірки водійські документи. Такими здивованими та непристойними діями працівники поліції порушили його права як громадянина України та свої посадові інструкції. Внутрішні нормативні документи, що встановлюють порядок патрулювання, а також норми законів, що встановлюють порядок застосування обставин події та кваліфікації як адміністративний проступок, у тому числі порядок притягнення до адміністративної відповідальності. Фактично, посилаючись на це, просить постанову у справі про адміністративне правопорушення серії ПС-2, номер 608-508, 27-11-15 року, за частиною 10-26 КУАП України, висновлений інспектором спортивної роти 3-го батальйону УПС МВС ПВСІ 10-19 Бойового Кайфаволожі, скасувати провадження, якщо воно є, закрите. Позивач, коротенько, скажіть, будь ласка, якими доказами ви обґрунтовуєте свою постанову заяву? Ну, изначально, Ваша честь, то, что я хочу получить доказательством своим вот это решение суда, где мои права были забраны, то есть это уже говорит о том, что они были при мне. И я их показывал данному инспектору. Сначала дважды я показывал себе в своем автомобиле на тот момент, когда был остановлен сотрудниками полиции. И третий раз я уже показывал на камеру. Когда они пошли в патрульную машину, взяли камеру, и я на камеру показывал, что документы на мое автотранспортное средство, технический паспорт и страховка присутствуют. И также то, что я предоставлю в суд решение суда, где у меня они забирались. Раз они забирались, значит, они уже говорится о том, что права были при мне, и полный пакет документов на мой автомобиль. И в законном порядке по решению суда данные права я забрал в админ комнате, когда было вынесено решение, вступившее в законную силу. И ко всему у меня как бы есть одно видео, только там зафиксирована патрульная машина данного инспектора, вот, и комментарии, сидя в моей машине по моменту остановки, когда все как бы происходило. Потому что в тот день шел сильный дождь, вот, и я ехал за своими знакомыми забирать их с кафе. Ну, я зрозумела, вот. Посылайтесь на решение суда, как вы прежде всего встановлені вже деякі обставини, да? Да. І відео, якого у нас немає, да? Ну, да, немає, ну, воно как бы записано з телефона, поэтому, если есть возможность, можно посмотреть его в телефоне у меня, ну, там как бы нет ни лиц, ни инспекторов, ни моего лица, но есть ихняя патрульная машина, которая стоит впереди моего автомобиля, вот, преградив мне путь. И я комментирую место, где это все произошло, и комментирую, показываю неоднократно, говорю время, в которое все это произошло, число и номер машины, автомобиля, который меня остановил, как бы по причине того, якобы я приехал на красный сигнал светофора, где у меня есть вот сегодня результативная часть решения суда, на основании чего я был изначально остановлен, и все действие, включая данную постанову, на данный момент у нас присутствует в суде, вот она у меня есть, это результативная часть, то есть я могу вам пока показать. Она мне ничего не даст, Ваша честь. Я понял, значит, я тогда все это вам, Ваша честь, да, приложу как доказательство того, что если, вот, и то, что машина моя, когда забиралась на штрафплощадку, там было написано, что не было водительских прав.
как же их не было, если они были. Но это к делу не относится. Сейчас мы конкретно говорим по поводу того, что документы у меня были на момент, и постанова моя составлена на меня незаконно. То есть весь пакет документов, который у водителя должен быть на момент остановки сотрудниками полиции, у меня был страховка со сроками годности свежие, водительские права и техпаспорт на автомобиль, которым я управлял. Сідайте, будь ласка. Так, відповідач. Ви якими доказами обґрунтовуєте свої заперечення? Усні, в нас ж немає ваших письмових. Усні відеофіксації вказаного правопорушення. Так, одна відеофіксація. І свідки будуть, так розумію, так? Якщо ви залучите, то так. Ви заявіть клопотання, а ми розглянемо. Так, я зрозуміла. Третя особа. Ми заперечення підведемо. Тут у тебе заперечення. Так, заперечення. Давайте зробимо. У нас зараз не повний пакет документів. Ви не приклали постанову. Я зроблю перерву в судову, у попередньому судовому засіданні. Ви надасте усі. Ви заперечення, ви свої копії постанов, які набрали чи не набрали там законної сили. А потім ми вирішимо питання про проведення і закриття попереднього судового засідання, про те, що справи до слухання відповідно.